Усім привіт! Мене звати Віталій Волочай. Разом із Суспільне спорт я продовжую розповідати вам про ключові події Олімпіади 2020 у Токіо. Виступи збірної України, світові рекорди та олімпійські курйози і все це за 300 секунд. Починаємо! Ура-ура! Ми повертаємося до нашої медальної мапи. Наша борчиня Алла Черкасова завойовує 6-ту бронзу для України на Олімпіаді у Токіо. Браво, Алла! Вітаємо і відправляємо медальку у Львів. У бронзовій сутичці Алла Черкасова не залишила шансів опоненці з Японії Сарі Дося, провівши втримання вже в першому періоді. Для українки ця Олімпіада стала другою в кар'єрі, а от медаль – першою. Вітаємо! У нас є ще чимало приємних новин із борцівських матів Токіо. Одразу двоє українців – Жан Беленюк і Парвіз Насібов – змагатимуться за золото Олімпіади. Обидва борці мали дуже непрості півфінали. Насібов узагалі зробив щось нереальне. Програючи 0-6, українець переламав хід протистояння і вирвав перемогу з рахунком 7-6. Це такі сльози, які я не можу здержати. Дякую огромне всій Україні, большой привіт. Я люблю цю страну, все для України. А от ще одна українська борчиня Ірина Коляденко спробує зачепитись за бронзу Олімпіади. Коляденко програла у своєму півфіналі чинній чемпіонці світу Айсулі Тинібековій і тепер боротиметься за третє місце. Усі фінали за участю українських борців пройдуть 4 серпня. Не пропустіть в ефірі Суспільне спорт. Марина Бех-Романчук завершила виступ на Олімпіаді на 5-му місці. У стрибках в довжину українка зробила заступ у 5 спробах із 6 можливих. 6-та спроба нашої спортсменки. Що розбіг? Добре! Чи не влучила планку знову? Лише в третій спробі вона виконала стрибок, який зафіксували судді. Її результат – 6 метрів 88 сантиметрів. Але цього не вистачило для медалі. Зокрема, від третього місця Марину відділяли 9 сантиметрів. 9 чи 10? Уперше Україна залишає Олімпіаду без медалей у спортивній гімнастиці. Петро Пахнюк був останнім українським спортсменом, який мав можливість принести українській збірної медаль. Але у фіналі вправ на паралельних брусах Пахнюк став лише 7-м. А от українки Анастасія Савчук і Марта Федіна відібрались із 3-го місця у фінал із артистичного плавання, випередивши господарок Олімпіади японок. Бажаємо українським спортсменкам успіхів у заключній довільній програмі. Найшвидший забіг в історії на 400 метрів із бар'єрами стався на Олімпійських іграх у Токіо. Шалений норвежець Карстен Варгольм побив свіжий світовий рекорд майже на секунду. Після фінішу бігун не повірив своїм очам, що вибіг із 46 секунд. До речі, у цьому фіналі було також оновлено 2 континентальні рекорди та 3 національні. Швед Амондо Дюплантіс вперше став олімпійським чемпіоном зі стрибків з жердиною. 21 рік він показав результат 6 метрів 2 сантиметри та майже без конкуренції виграв золото. Після перемоги він намагався оновити свій же світовий рекорд і стрибнути 6 метрів 19 сантиметрів, але не вдалося. До слова, інший стрибун Рено Лавеляні, один із основних опонентів феноменального шведа, не зміг сьогодні показати свій максимум. За 3 тижні до ігор він травмувався і цього разу змагався через біль. Зупинився Рено на висоті 5,70, але надалі активно вболівав за Дюплантіса. Справжній чемпіон. Легендарна новозеландська веслувальниця Ліза Керрінгтон приїхала у Токіо в статусі дворазової олімпійської чемпіонки в спринті. З моменту появи цієї дисципліни на іграх та і чемпіонатах світу у 2011 році Ліза не програла ні разу. І в Токіо вона вирішила піти далі та заявилась на усі можливі дистанції у байдарці. Одиночна байдарка, двійка, четвірка та спринт. Цього ніхто не те, що не робив ніколи, навіть не пробував зробити. І ось сьогодні Керрінгтон виграла золото в перших 2 гонках. Далі ще 2 дистанції. Фантастика! Будемо тримати вас в курсі. А от 4-разова олімпійська чемпіонка Сімона Байлз здобула бронзу Олімпіади 2020. Американка через проблеми з ментальним здоров'ям тривалий час не брала участь у змаганнях у Токіо. Вона пропустила майже всю програму, хоча відібралась у кожній дисципліні спортивної гімнастики. Зрештою, Байлз показала 3-й результат у вправах на колоді.
з поверненням. У другий день змагань на велотреці стався дуже рідкий епізод. У півфінальному заїзді командної групової гонки змагались світові рекордсмени данці та дуже сильні британці. Але в останніх щось пішло не так, і їхні суперники наздогнали британців по колу велотрека. А так як у велоспорті не прийнято поморгати фарами, щоб тебе пропустили, а прийнято їхати на повній швидкості з опущеною головою вниз, то данець на всій швидкості тупо впилявся в спину суперника і створив справжнє ДТП. Зрештою, данців нагородили перепускою у фінал, а британців опустили на останнє місце. Тому пам'ятайте, якщо їдете повільно, не займайте ліву смугу. На цьому ми завершуємо наш випуск. Уже завтра, 4 серпня, на нас чекають дві золоті сутички за участі українських борців. Одразу три фінали з українськими легкоатлетами, а ще веслування на байдарках і каное, стрибки з 10-метрової вишки і ще багато чого іншого. Слідкуйте за Олімпіадою разом із Суспільне спорт та вболівайте за збірну України. Ще побачимось!